Вітаю в ефірі новини АТН, в студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Защита і підсудимий, обвиняємий вискажуть свою позицію. І після цього суд зможе уйти в совіщательну кімнату для определення справедливого приговору. Судове слідство по теракту біля Палацу спорту та справа Нелі Штепи. Коли будуть вироки? Боїмося, що воно подійде, думаю, обвал пойде. Ви знаєте, що там півметра залишилось до проїжджої частини. Бояться виходити і залишитися всередині. Мешканці будинків на краю прірви по вулиці Греківській помічають – яма збільшується. Багато керівників вважають, що якщо вони на дві доби призупинять навчально-виховний процес, то вони вже не допустять розповсюдження інфекції. На жаль, це не є так. Ну, мінімум – це 7 діб. Закриття деяких шкіл в області та ситуація з грипом. Епідеміологи оцінили рівень захворюваності. Що очікується далі? Отже, деталі. Покарання для підозрюваних у найгучнішому теракті за всю історію Харкова може бути визначено вже цього місяця. На думку прокуратури, судове розслідування за фактом вибуху біля Палацу спорту добігає кінця. Судове слідство у справі про вибух біля Палацу спорту триває третій рік. На лаві підсудних троє харків'ян – Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький, Сергій Башликов. Саме Дворніков, виходячи з матеріалів справи, і заклав вибухівку, а 22 лютого під час ходи патріотів привів її в дію. Інші двоє стежили за рухом колони і відправляли Дворнікову смс-ку в потрібний момент. В результаті вибуху загинули 4 людини, в тому числі двоє підлітків, а також були травмовані ще 9 чоловік. За цей час на місці трагедії було встановлено пам'ятний знак. Сім'ї загиблих отримали урядові нагороди, а на честь наймолодшого героя, 15-річного Даніла Дідика, його однокласники провели кілька благодійних аукціонів та збирають голоси за присвоєння школі, де він навчався, його імені. Але головного – рішення суду вони так і не почули досі. А ось підсудні, незважаючи на те, що на думку прокуратури і представників постраждалих їхня провина доведена в повній мірі, свою причетність до злочину категорично заперечують. У цьому процесі неодноразово засідання переносилося з процесуальних причин, з технічних, змінювався склад колегії і розгляд починався спочатку. Тепер, запевняють в прокуратурі, в справі можна буде поставити крапку. З моєї точки зору, нам достатньо буде порядка 10 судебных заседаний, полноценных судебных заседаний, для того, чтобы мы могли перейти к прениям, высказать позицию обвинения, защита и подсудимый, обвиняемый выскажут свою позицию, и после этого суд сможет уйти в совещательную комнату для определения справедливого приговора. Я надеюсь, что то в этом месяце, ну, очень хочется, чтобы мы дали возможность нашему суду удалиться в совещательную комнату для вынесения приговора. Якщо суд все ж таки погодиться з позицією прокуратури, підсудним буде загрожувати довічне позбавлення волі. Як і ще одній постійній харківській підсудній Нелі Штепі, яка звинувачується в посяганні на територіальну цілісність України. Правда, коли буде поставлено крапку в цьому процесі, не може прогнозувати навіть прокурор. Через заміну суддів справу п'ятий раз починають слухати спочатку, і в суді сторони зустрічаються частіше через продовження запобіжного заходу. Чергова зустріч наприкінці лютого, яка вирішить, чекати Штепі вироку вдома чи в СІЗО. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». Хворий чи злочинець? Експерти досі не можуть визначитися з тим, ким був новорічний псевдотерорист, який захопив відділення «Укрпошти». Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Про те, що в Харкові захоплено відділення Укрпошти біля станції метро Київська, стало відомо 30 грудня, напередодні Нового року. Місце події було одразу оточено поліцією. Згодом з'ясувалося, в будівлі перебували 11 осіб, серед яких двоє дітей. Чоловік взяв людей у заручники і не висував ніяких вимог. Та протягом декількох годин тримав у напрузі правоохоронців, поки працівники пошти не вирішили власними силами знешкодити чоловіка. Після цього операцію зі звільнення заручників було завершено у лічені хвилини. Захопником виявився місцевий мешканець Володимир Безух, який свого часу навіть балотувався на мера. Суд обрав для нього міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі прокуратура готується передати обвинувачувальний акт до суду. Чекають лише на психіатричну експертизу. З точки зрения следствия, все необходимые следственные действия проведены, все доказательства собраны. Мы ожидаем экспертизу, и по результатам экспертизы, если лицо будет признано вменяемым, ему будет объявлено подозрение, дело направлено в суд. Если невменяемым, то, соответственно, тоже в суд для определения принудительных мер медицинского характера. За рішенням суду чоловік перебуватиме у СІЗО до 27 лютого, якщо його визнають осудним. Згідно санкції статті захоплення заручників, Безуху загрожує до 15 років позбавлення волі. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. На вулиці Греківській продовжує збільшуватися яма, що утворилася два тижні тому. Тоді до колектора провалився пласт асфальту площею приблизно 35 квадратних метрів. Сьогодні місцеві мешканці приймаються через свої будинки, які від прірви з кожним днем відокремлює все менше рівню поверхні. Олександра каже, що боїться не лише виходити з власного будинку на подвір'я, а й знаходитися у ньому. Жінка мешкає на вулиці Греківській тут два тижні тому. Над колектором очисних споруд утворилася справжня прірва. Спочатку в цю прірву провалився пласт асфальту, за ним під землю пішло дерево, паркан, а потім і частина будівлі. На їх місці утворилася яма площиною приблизно 35 квадратних метрів і близько 10 метрів глибиною. На місце одразу приїхали комунальні служби та розпочали ремонтні роботи. Але на цьому все не скінчилося, розповідає Олександра. За два тижні яма стала більшою, майже в півтора рази, скаржиться жінка. Боїмося, що воно підійде, думаю, обвал піде. Живіть, що там півметра залишилось до проїжджої частини. Полиция ничего не может сделать, потому что у нас нет таких полномочий. ГАИ сейчас отсутствует. А водоканал тоже, они сказали, у нас нет таких полномочий. Ну, хотя, в принципе, можно поставить хотя бы аварийный знак, да, что это, ну, как бы, временно проезд запрещен, или я не знаю, как это делается. Саме велика кількість грузових автівок, що невпинно рухаються дорогою, яка пролягає між будинками та підприємством, де трапилася надзвичайна ситуація, і ускладнює становище, кажуть люди. Через них, кажуть місцеві мешканці, яма й почала збільшуватися. За їхніми підрахунками, край прірви став осипатися на півметри за день. Тут, виходить, під дорогою проходить колектор, відповідно, йде вібрація, ну, яма буде розширятися. Плюс не ремонт чреват тим, що вже начинается вонять канализацией. Если ждать до весны и лета, какой здесь будет запах и как здесь можно будет жить, это непонятно. У Харководоканалі, якому і належить колектор водоочисних споруд, журналістам АТН обіцяли надати відповідь на офіційний запит, його вже направлено до організації. А місцеві мешканці, в свою чергу, запевняють, що вже телефонували до установи, і там їм відповіли, що проблема не належить до компетенції Харківводоканалу, саме тому вони не надсилали туди офіційне звернення. Куди далі їм звертатися, люди вже просто не знають. Світлана Яченіна, Олег Мартинюк, агентство телевідіння новості. Нинішній харківський мер у Полтаві, колишній – у Києві. Геннадій Кернес та Михайло Добкін покинули першу столицю через судові перипетії. Полтавський районний суд сьогодні провів чергове засідання у справі Геннадія Кернеса. Харківського мера та його двох охоронців обвинувачують в крадіжці, тортурах та загрозах вбивства активістів харківського Євромайдана Олександра Кутяніна та Сергія Ряполова. Мова йде про події 2014 року, коли, по версії слідства, потерпілі вирішили зробити фотографії автомобілів з російськими номерами біля готелю «Національ», після чого були незаконно затримані охороною Кернеса, утримувалися в готелі, де їм загрожували і били. В цьому, по словам потерпілих, особисто брав участь і Кернес. Сам мер заявляє, що кримінальна справа проти нього сфабрикована. Суд триває вже третій рік.
За цей час опрошено десятки свідків. Правда, більшість із них – співробітники готеля «Національ» та міліції – нічого суттєвого у справі не сказали. Тому зараз учасники процесу заглибилися у вивчення матеріалів справи. Сьогодні учасники процесу вивчили 16 сторінок роздруківки дзвінків, здійснених цього дня біля «Націоналя». Адвокатська команда Кернеса використовувала всі процесуальні аргументи для того, щоб довести, що ці докази незначні, так як були витребувані з порушенням. На ці суперечки було витрачено більше 5 годин, після чого в засіданні було оголошено перерву. А ще один харківський міський голова Михайло Добкін, кримінальне провадження, за фактом дії якого поки теж не закінчилося рішенням суду, сам вирішив стати ближче до органів слідства і оголосив про свій переїзд у Київ. Я принял для себя окончательное решение переезжать жить в Киев. Решение это было непростым. Я тяжело его принимал. Харьков в моей жизни значит значительно больше, чем просто город, в котором я родился и вырос. Это часть меня, часть моей жизни, причем лучшая часть. Но для всех и всего есть и свое время, и свое место. Для тех планов и задач, которые я перед собой поставил, необходимо постоянно находиться в Киеве. Про суть завдань та плани Михайло Добкін не розповів, але зараз ГПУ займається розслідуванням кримінального провадження про незаконне відчуження харківських земель за схемою ЖСК, де одним із підозрюваних є Михайло Добкін. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. На свободі він залишився лише завдяки тому, що однопартійці-олігархи внесли за нього заставу 50 мільйонів доларів, але при цьому його будинок у лісопарку, побудований на землі, отриманій за схемою ЖСК, перебуває під арештом. Можливо, саме це і стало однією з причин переїзду політика у столицю. Марина Ніколаєва, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН і далі у регіональному випуску. У нас вже було 18 позитивних знахідок саме грипу А і Б. Хочу наголосити, що це саме грип сезонний. Не йдеться мова ні про який, ні пандемічний грип, ні свинячий грип. Закриття деяких шкіл в області та ситуація з грипом. Епідеміологи оцінили рівень захворюваності, що очікується далі. Кілограм канабісу коштував 35 тисяч гривень, кілограм кокаїну – 80 тисяч гривень. Це оптова ціна. В розниці вдвічі більше. Наркотики з Колумбії, Болівії та Нідерландів з доставкою у Харків. Знешкоджені дві злочинні групи, що займалися наркотрафіком. Вибігала від центральних ворот, вибігала зараз за скорими, тому що вивозили ребят тяжело ранених. Ну, а потім так от прийшла сюди, на проходну. Хатіко на харківському авіазаводі. Джульєта вже 4 роки чекає на свого господаря, якого пораненим доставили на гелікоптері навесні 2014-го з зони АТО. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Сезон грипу у розпалі. Епідеміологи оцінили рівень захворюваності у Харківській області та дали прогнози на найближчі кілька тижнів. Головні жертви зимових хвороб – школяри. В Нововодолазькому районі минулого тижня не працювали 6 шкіл. Зараз на карантині залишається один ліцей. Тиждень – це мінімум, на який треба припиняти навчання, якщо п'ята частина учнів відсутня через вірусні інфекції. Багато керівників вважають, що якщо вони на 2 доби призупинять навчально-виховний процес, то вони вже не допустять розповсюдження інфекції. На жаль, це не є так. Ну, мінімум – це 7 діб. В Харківському обласному лабораторному центрі кажуть, ситуація типова, епідпоріг не перевищено. Зростання кількості захворілих на грип та гострі респіраторні інфекції йде поступово. Воно обумовлено не лише захворюваності з клінічної точки зору, а також воно підкріплюється циркуляцією вірусів респіраторної групи, як вірусів саме парагрипу, РС-віруси, аденовірусна інфекція, так і грипу А і Б. У нас вже було 18 позитивних знахідок саме грипу А і Б.
Хочу наголосити, що це саме грип сезонний. Не йдеться мова ні про який, ні пандемічний грип, ні свинячий грип. За прогнозами епідеміологів, впродовж ще кількох тижнів ситуація кардинально не зміниться. Та захворюваність на грип та ГРВІ буде зростати. Галина Шпудерева, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння «Новості». В обласній прокуратурі розповіли, останнім часом на Харківщині знешкоджені дві злочинні групи, що займалися наркотрафіком та продажем наркотичних речовин. Причому справа була поставлена на потік. Товар постачався з Колумбії, Болівії та Нідерландів. Відповідно до прокурорської статистики, другий рік поспіль Харківська область знаходиться серед лідерів в Україні щодо знешкодження злочинних груп. Протягом минулого року повідомлено про підозру учасникам 10 злочинних об'єднань. При цьому на стадії завершення знаходиться досудове розслідування щодо злочинної групи, яка займалася поставками кокаїну з-за кордону. В цій групі троє людей. Всі вони громадяни України. Вони закуповували кокаїн в Болівії та Колумбії, а канабіс у Голландії. Потім підшуковували покупців різних регіонів України. Кілограм канабісу коштував 35 тисяч гривень. Кілограм кокаїну – 80 тисяч гривень. Це оптова ціна. В розниці вдвічі більше. Правда, потім прокурор спохватився, що це ціни у доларах, а не у гривнях. Оптових продавців наркотиків було затримано у листопаді минулого року під час спроби збути більше кілограму кокаїну. І ось зараз прокуратура виклала оперативне відеозатримання. Слід додати, що повідомлено про підозру і членам іншої злочинної групи з громадян арабських країн та України, що також вела наркобізнес на території Харківщини. Віталій Лапскір, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новості». Важкі прощання та щастя зустрічі, янголи у військовій формі, а також зображення, символізуючи настання миру на українській землі. У Харкові визначили переможців обласного конкурсу дитячого малюнку «Солдати миру». Янголи-охоронці у камуфляжі, довгоочікуване повернення воїнів додому, танки на луках і разом з тим зображення мирного неба. Такими стали основні теми малюнків дітей, учасників обласного конкурсу «Солдати миру». Один із організаторів – Аграрна партія України. Дитяча емоція, вона дуже насичена і дуже прикро, що сьогодні ці емоції переплетені війною. Ми бачимо надію, сонце і те, що вони бачать в майбутньому, світле життя. А це дуже важливо, щоб діти відчували, що як би важко не було сьогодні, але обов'язково майбутнє буде світле. У конкурсі взяли участь майже 500 учасників із Харківської, Луганської та Полтавської областей. Серед них обрали 10 переможців, які отримали нагороди та смаколики. Ці роботи дійсно мене тронули за душу. Я рад, що я був одним із організаторів цього конкурсу. То, що діти змогли проявити свої творчі способності, то, що ми змогли їх оцінити, поблагодарити і їх преподавателів, родителів. Крім того, Чкаловська селищна рада спільно з Аграрною партією стали ініціаторами проведення фестивалю авторської пісні «Друг за друга», в якому змагалися барди з 6 областей. Ліна Петренко, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості». На Харківському авіазаводі оселилася Хатіко. Джульєта вже 4 роки чекає на свого господаря, якого пораненим доставили на гелікоптері навесні 2014-го з зони АТО. Подробиці у репортажі. Вона ще досі чекає і сумом дивиться на місце, де йдуть на посадку гелікоптери, що привозять поранених із зони АТО. Найімовірніше, із одним таким бортом навесні 2014 року разом із пораненим господарем Джульєта, так тепер кличуть собаку, і потрапила на ХАЗ. Прибігала на центральні ворота, вибігала часто за скорими, тому що вивозили ребят тяжело ранених. Ну, а потом вот так вот перешла сюда, на проходную, здесь теплышко, зима, холодно, мы ее здесь пригрели. Да, любимица всех, да, ее все любят. Весь завод, все выходят, когда даже плохое настроение, она поднимает. Ірина шукала підхід до Джульєти впродовж року. Підгодовувала, пробувала погладити. Та навіть коли вони потоваришували, забрати песика до себе Ірина так і не змогла. Собака пручалася, а лише вийшла за ворота хазу, почала заткувати та лягати на землю. Так досі її ніхто забрати не зміг. Ну, вона, звісно, ми з приходом дуже хороших отношень. Были, но она ни в какую, она вот назад. Выходим за проходную на поводке, она назад скулит, плачет. Ну, смотрю, что собака не может покинуть территорию завода. Пришлось ее оставить здесь. Спочатку Джульєту назвали Атошкою, але згодом, коли з'ясувалося, що вона, власне, дівчинка, дали романтичне ім'я Джульєта. А ось і її Ромео. Його, правда, звуть Жорік. Працівники хазу кажуть, що він проліз крізь паркани з території сусіднього підприємства. І врешті-решт серце тваринки розтануло. Та будущий, будущий отець.
І тепер у Джульєти скоро будуть цуценята. За ними вже ціла черга, жартують заводчани. Перше время вона вчора бігала за скорими, дуже переживала, видно. І вона собак нікого к собі не підпускала. От вона погуляла буквально, от скільки пройшло вже времени, 3,5 года. Вона нікого собак не підпускала, тільки зараз вона от погуляла. Я так думаю, у неї душевна травма може була така, що вона не могла навіть ні гуляти, ні з ким, нічого. Кожну зміну Джульєта зустрічає Василя, коли той приходить на роботу. Бажає обіймів та поцілунків, каже чоловік. Ми працюємо через троє суток. Через кожні троє суток я приходжу дуже рано, десь около 6 годин. Ще прохідна закрита. Вона вже починає підбігати до двері. Вот, открываешь дверь, она на тебя прямо залазит, целоваться лезет. Джульєта, каже Василь, виявилась чудовим охоронцем. Знає команди та йде на контакт з усіма працівниками заводу. Вони, в свою чергу, підгодовують її смаколиками. Кажуть, дівчинка просто обожнює волоські горіхи, шоколад, курячі грудки та спинки. А ось від ковбаси чи котлет вона відмовляється. Перебірлива пані, жартують заводчани. Аліна Тюхай, Євген Шинкаренко, агентство «Телевідіння новості». Погода в Україні до кінця тижня буде мінливою. Майже в усіх регіонах температура коливатиметься від 3 тепла до 4 морозу. У східних областях синоптики прогнозують мокрий сніг та ожеледицю. На півдні місцями налипання мокрого снігу пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. На Харківщині у вівторок та середу буде хмарно. Синоптики обіцяють сніг та ожеледицю. 13 лютого стовпчик термометра протягом доби не підніматиметься вище нуля. Буде від 1 до 8 морозу. А ось 14-го в день потеплішає до плюс 2. У четвер без істотних опадів, в день від 3 морозу до 2 тепла. Хмарно, але з проясненнями. У п'ятницю у Харкові знову сніжитиме. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.